У столиці відкрили виставку «Велика сімка 2.0». Унікальні картини з 7 українських художників геніїв матимуть змогу побачити охочі до 13 листопада. Згодом виставка помандрує 22 країнами світу. Експозицію в Національному музеї Шевченка бачила наша Ірина Прокопишин. Сім яскравих кольорів веселки, які розбавляють навколишню сірість сьогодення. Це робота українського художника Анатолія Криволапа. Саме це полотно стало символом виставки, яка є продовженням серії мистецьких заходів міжнародного проєкту «Ukrainian the Best». «Велика сімка 2.0» була започаткована ще у травні 2021 року, але організатори переконані, що мистецтво не може залишатися осторонь війни. Саме тому концепт виставки переформатували. У зв'язку з обстрілами нам приходилося постійно переносити час та місце в цілях безпеки. І сьогодні все ж таки це відбулося. Ми дуже задоволені, що сьогодні всі наші гості, які довго чекали цієї події, зможуть побачити цю виставку величного Шевченка із Бородянки. Автор концепту виставки «Велика сімка 2.0» Юрій Комельков. Окрім картин, він доповнює експозицію і фотодоказами розстрілу церкви у селі Липівка Макарівського району, фрагментами зруйнованих розписів і триптихом Анатолія Криволапа «Спалахи», який був написаний з 20 по 23 березня під час боїв поруч з селом Засупоївка Київської області, де звик працювати художник. У цьому проєкті я вибрав 7 робіт разом з музеєм, які присвячені цій війні. І в цих роботах головне не стільки роботи, стільки і назва. Бо назва якраз про цього дивне, про нашу війну, про наших воїнів. Велика сімка, Архипенко, Бойчук, Криволап, Малевич, Нарбут, Примаченко, Шевченко. Вони промовисто мовчазні, різні за стилями та й за роками створення. Говорять з відвідувачами різними форматами та кольорами. Але є між ними спільне, об'єднавче – українськість. Директор музею Дмитро Стус каже, що така подія і, зокрема, така кількість відвідувачів – показовий момент. Це ще раз доводить, що українці прагнуть більше дізнатися про своє. Так склалось, і це дуже погано, що ми жили в світі до 24 лютого, де, на жаль, наша класика, ми самі не були нам цікаві. Зараз наші воїни, весь наш народ – можна сказати, люди, які працюють з культурою, наповнюють цей проєкт новою історією. Наша історія, наша спадщина стає цікава для нас. Цей зал наповнений символами, як приклад незнищенності, пошкоджений кулями рашистів погруддя Шевченка. Його спеціально привезли з Бородянки. Тетяна Щербак каже, що погруддя відреставрують, а в Бородянці планують звести й музей Шевченка. Такі плани вдасться реалізувати завдяки турам проєкту «Країнами Європи». Це буде європейський тур, в якому будуть представлені проєкти безпосередньо громад Київської області. І це є така співпраця муніципалітету до муніципалітету, минує будь-які бюрократичні проволоки. Тобто всі бажаючі, які захочуть допомогти тому чи іншому проєкту, вони будуть розказувати, вони будуть допомагати саме напряму на цей проєкт. І це є відкрита платформа об'єднання муніципалітетів і допомоги одної країни іншої. Станіслав Сукненко нещодавно повернувся з Польщі, де презентував фільм «Будинок слово. Нескінченний роман», де зіграв Леся Курбаса. Актор каже, що зараз надзвичайно потужний запит на українське у світі. Таку нагоду потрібно використовувати не тільки, аби популяризувати нашу культуру, а й першочергово, аби показати світові, хто ми є. Багато художників, які представлені тут, і Малевич, і Бурлюк, і інші, все одно на різних міжнародних виставках і форумах представлені як Russian авангард. І це неправильно, це несправедливо, тому сьогодні ця подія, на мій погляд, вона надзвичайно важлива, особливо в цей час,
Війна не може зупинити життя людей, війна не може зупинити мистецтво. У музеї Шевченка виставка «Велика сімка 2.0» експонуватиметься до 13 листопада. Після цього експозиція попрямує спочатку до Великої Британії, а потім до Брюсселю, Балканських країн, Чехії та Польщі. Ірина Прокопишин, Владислав Закрасняний, Артур Захарченко. Новини «Правда тут».